Месси, Дани Алвес. Ну, кстати, я не могу описать. Третий класс, второй четверть. Боже мой, что он делает с ними, а? Пасторе одного-второго. Тут возникает Конти, мяч гоняет Пасторе. Это не меняет атаку Сити. Де Брюйне убирает Джонса. И в свои ворота Андреас Перейра 0-3. На Олд-Траффорде хозяин. И просто сумасшедший. Один в один обіграє на моменті передачі, яка Трауре! Адама Трауре! 80-та хвилина. Allez, messieurs, régalez-vous. Hop, oh oui. La tête d'Ibrahim. Ah oui. Побіг Габріел Мартінеллі, а ось тут далеко він відпустив, помиляється Канте, Габріел рухається далі. Увійшов вже до штрафного майданчика, удар, гол! 63-я хвилина, Арсенал. Forever in my mind, only you. The pieces in my life go away with you. Forever in my mind, only you. The pieces in my life run away.